Починаємо роботу чергової 93-ї сесії, в цьому році першої, Богуславської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання прибуло 22 депутати з 26 обраних та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період, свій день народження, відзначала Окопнюк Світлана Петрівна. Давайте привітаємо і побажаємо миру, добра і здоров'я. 93-ю чергову сесію Богуславської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Також прошу вшанувати всіх, хто загинув в російсько-українській війні, хвилиною мовчання. Дякую. На розгляд чергового засідання винесено 16 питань, 17 різне. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 93-ї чергової сесії Богуславської міської ради 8-го скликання. Прошу підтримати. Це ти реєстрацію поставив. Переголосуємо. Так, да, нічого. Поки не нажимай. Зараз буде заново. Так, прошу реєструватися. Голосувати. Це все рівно реєстрація. Будь ласка, в себе там підкендровці. Що нажимати? Реєструємося. Середню кнопку. Середню кнопку. Ось одного дореєструй, хтось один не зареєструвався. Яка різниця, що? Голос. Так, рівень не буде, не? А ну, все плюс ще Володимира ще зареєструємо. Буде 23, по ідеї. Слава Богу, що ви прийшли. Без вас ніяк не може тут розібрати. Це в наші військові, не тільки другу політичну партію писали. Так, прошу реєструватись. Давайте ще раз зареєструємося по-новому. Так, середню. 23, правильно. Ставте на голос. Тепер ставлю на голосування Порядок. за основу порядку денного.
Прошу підтримати. У нас три тільки, так? Порядок денний прийнятий за основу. Прошу доповнити порядок денний наступними питаннями. Перше питання про затвердження розпорядження міського голови номер 116 від 19 січня 2026 року про затвердження протоколу про результати електронного аукціону від 14.01.2026 року. Слідуюче питання про внесення змін до статуту Буславської дитячо-юнацької спортивної школи Буславської міської ради Київської області. І останнє питання про примусове відчуження комунального нерухомого майна у державну власність. Ставлю на голосування свою пропозицію, прошу її підтримати із доповненнями. Дякую. У кого будуть ще питання, доповнення, пропозиції? Тоді ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 93-ї чергової сесії Буславської міської ради 8-го скликання з урахуванням пропозицій. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий в цілому. Починаємо працювати. Далі, Леонід Михайлович. Віталій Миколаївич, перед тим, як ми приступимо до розгляду питань, я хочу від себе, від цієї внучки, висказати слова вдячності нашим рятувальникам, а іменно, що прогулюючися в такий холодний день, як був, десь около 15 градусів, внучка мені каже: дідусь, дивися, котик примерз там, де на каналі мост, примерз, він плаче і хоче, щоб його порятувати. Я хотів сам, але там тоненький був. Я перезвонив на 101 на Бухівський їхній диспетчер. Через декілька хвилин приїхав сам керівник Волошин із своїм помічником. Вони оглянули, дали команду, приїхала лодка, човен, і з човном вони достали цього котика. Я хочу сказати слова вдячності в такий складний час, як для них, але вони по-людськи байдуже віднеслися до тої проблеми, яка сталася з нашими животними. Так що слова вдячності. Дякую, передаємо. Починаємо працювати. Перше питання про надання матеріальної допомоги доповідає Терещенко Олександр Борисович, будь ласка. На комісії нашої поступило, як завжди, січень місяць. У нас фактично кожен січень дублює, кожен січень кожного року, це самі прізвища. Поступило більше 100 заяв, десь близько 120. Вдалося задовольнити в межах передбачено бюджетом нашим 42 заяви. Дві жінки у нас досягли віку 100 років, за нашим прийнятим рішенням по 10 тисяч гривень виділили. Там йде прибутковий 20%, все десь 1008 ці бабці отримають. Так що, бачите, у нас є довгожителі, то просимо підтримати. Ми акуратно в межах бюджету обережно, до грошей дуже обережно відносимося. Надіємося, до літа ми війдемо в кількість заяв і фінансові можливості. Олександр Борисович, я хотів би, щоб ви передивилися, можливо, ще треба щось зробити зміни в програму стосовно того, якщо, наприклад, народжується двойня, то я думаю, що ми теж повинні давати якусь допомогу. Віталій Миколаївич, ситуація яка, наскільки я знаю, що ніхто із присутніх ні одного разу не виступав проти таких пропозицій. Можливо, що воно в програмі було. Подивіться. По-моєму, я не пам'ятаю, як воно на сесію голосуємо. Як доповнення. Вже впав. Геннадій, Вже впав. на комісії розглянули це питання, включимо. Я думаю, депутати підтримують повністю. А чого двоє, не троє? А то ще більше. Давайте передбачимо всі речі. Коли громадяни народжуються, треба допомагати в будь-якому випадку. Голосуємо. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Наступне питання про надання грошової допомоги за програмою соціальної підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Доповідає Вістак Руслана Дмитрівна. Будь ласка. Шановні депутати, до вашої є проект рішення. 14 січня відбулася комісія по наданню допомоги. Надійшло 26 заяв, заяви всі задоволені. Прошу підтримати. Комісію задоволені, прошу вас підтримати. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії Буславської міської ради з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Руслана Дмитрівна. У нас за допомогою застосунку дії надійшло 5 заяв від учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб. Така вимога постанови, що спочатку рішення затверджує комісії, виноситься, воно вноситься до реєстру пошкодженого та знищеного майна, а потім рішення сесії, воно також буде заноситися до цього реєстру. 4 заяви ми задовольнили, 1 заява відхилена. Відмова буде тому, що члени сім'ї цієї заявника мають житло на неокупованій території, що не дозволяє їм отримати цей ваучер на 2 мільйони. Дякуємо. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. У нас на сесії сьогодні. Сесія закінчиться. Наступне питання про перейменування вулиць та провулків на території Буславської міської ради Обухівського району Київської області. Доповідає Теребун Галина Михайлівна. Будь ласка. Дякую. Шановні депутати, до вашої уваги надається проект рішення про перейменування назв вулиць населених пунктів Буславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. За зверненням сестри загиблого героя Анепрієнка Олександра було подання про перейменування вулиці Чехова Антона в місті Богуславі на вулицю Анепрієнка Олександра. Також за листом Інституту пам'яті про перейменування вулиці 40-річчя Перемоги пропонується перейменувати на Фінське містечко. Потім також по вимислі Інституту пам'яті в селі Дибенці вулицю Макаренка Антона на вулицю Діамантову, вулиця, і в селі Семигорі вулицю Макаренка Антона на вулицю Олімпійську. Були проведені громадські обговорення, які тривали з 14 листопада по 14 січня. В результаті громадських обговорень дійшла ще одна пропозиція від громадянина Данили Білошицького, який вніс пропозиції про перейменування 40 років перемоги в місті Богуславі на вулицю Мстислава Великого, вулиця Макаренка Антона в селі Дибінці, вулиця Володимира Мономаха і вулиця Макаренка Антона в селі Семигорі на вулиця Княжої Слави. Під час розгляду на комісії було прийнято рішення надати пріоритет назві, яку запропонували жителі сіл. Є листи сільських старост з пропозицією найменування саме вулиці Діамантова і вулиця Олімпійська в селах Дибенці і Семигорі. По Богуславу? Що по Богуславу? 40 років перемоги. Фінське містечко розказували. Ну, написано Богуслав, вулиця Шевченка, 85, по-моєму. Да. Ну, його пропозиції, не схвалили комісію. Так що по Шупикам, дивіться, по Шупикам також надійшла пропозиція перейменування вулиці. Вулиці Першотравневої. Вулиці Першотравневої, пропозиція жителів, там історично склалось так, що там була в них назва Бухерова гора.
Вони пропонували перейменувати на вулицю Бухерова. Комісія вирішила, що назва трохи звучить декораційно, асоціативно. Вони до сих пір називають Бухерова. Дивіться, так як зараз в Шупиках немає старости, не призначений, вирішили, що це питання перенести поки що. Це історична назва Бухерова. Історична? Вони до сих пір усі так називають. Тому я думаю, що не стоїть ігнорувати думку. Аркадій Олексійович, ми не звикли. Вона буде Бухарово-Гірська. Бухар, яка завгодно, вже дуже Бухарова не хватало. Щоб нас взагалі вже. Аркадій, геть клепки. Ставимо на голосування. Те, що було сказано Олегом Михайловичем. Перенесено. Що ти ліпиш? Все? Ставимо на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Бо ти в своїй іскривленій голові в тебе все про Бухалово. Там Бухерова, не Бухалово. Бухерова, це історична назва. Леонід Михайлович, ви як голова фракції, зверніться до міського голови. Наступне питання про врегулювання земельних відносин. Доповідає Оксана Петрівна. Будь ласка. Ні, так, те, що ви сидите в красній курточці, з вами ще розберуся. Бо мені стисна курточка, а ви ще не цього. А ви куди дивитесь? Ви ж за це відповідаєте. Декомунізація. Ага, декомунізація. Олександр Борисович, чого ви робите? Так, починаємо. Продовжуємо. Оксана Петрівна. Ви теж керуєте. Є пропозиція Я мовчу за вас. Ви зразу, щоб на вас Аркадій Олексійович завжди був виноситься до вас. Я так і поняв. Про затвердження відповідної документації землеустрою та передачі. Колеги, є пропозиція 1.1.1.14 проголосувати спільно, комісія підтримує. А ви що там, секретар комісії? Секретар, заступник. Леонід Михайлович. Заступник? Проекти рішення 1.1.1.14 спільним голосуванням за основу в цілому прошу підтримати. Затвердження документації під житловими будинками, які належать заявникам. Всі є. Проект рішення 2 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Безносюк Оксані Анатоліївни та передачу цієї ділянки в оренду терміном на 10 років. Вулиця Зоряна, 23А, в межах міста Богуслав. Комісія рекомендує. Проект рішення 2 спільно за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 3 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Могильному Владиславу Валентиновичу для сінокосіння і випасання худоби та передачу цієї земельної ділянки в оренду терміном на 20 років в межах на території Богуславської міської ради. Проект рішення 3 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 4 про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в постійне користування базовому комунальному клубному закладу будинок культури Богуславської міської ради по вулиці Кільцева, 54 в межах села Розкопинці. Проект рішення 4 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 5.1 про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Миколаївська, 98З
Володько Альоні Анатоліївні Є пропозиція проголосувати 5152. Комісія 5298 і заявник той же. Проект рішення 5152 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 5.3 про затвердження звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки, умов продажу земельної ділянки, яка буде виставлятись на земельні торги окремим лотом та проведення торгів у формі аукціону з продажу права власності земельної ділянки, що розташована по вулиці Шевченка в межах міста Богуслав, загальною площею 80 квадратних метрів. Хто писав? Член комісії? Я мовчу. Вулиця Шевченка біля Старої міської ради, там, де є житловий будинок. Проект рішення 5.3 за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 6.1 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва на території Москаленківського старостинського округу Сегеденку Тарасу Андрійовичу площею 8 соток. Є пропозиція 6163 проголосувати спільно. Комісія рекомендує. Проект рішення 6163 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 7.1 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби на території Месалівського старостинського округу Столяренко Лідії Іванівні. Ідентичний проект рішення 7.2 дозвіл Остапенко Сергію Олександровичу, Москаленківський старостинський округ, і Резніченко Ярославу Анатолійовичу, Месалівський старостинський округ. Є пропозиція 7173 проголосувати спільно. Комісія рекомендує. Худоба є. А яка орендна плата орієнтовно за гектар землі? Там дуже невелика орендна плата. За гектар вам зараз не скажу, треба подивитися. Не скажу. Це на 7174? Ну, 300 гривень, 400. гривень за гектар? Так, За рік чи за місяць? за рік, за який місяць. 300 гривень за гектар. Ну, образно говоря, давайте я уточню після сесії. Ми хоча б знали, коли ж надаємо землю. Ну, я озвучувала на комісії, зараз ми затвердження, я передивлюся і озвучу вам ще до кінця сесії. Проект рішення 7173 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Наступний проект рішення номер 8 про надання дозволу Мостепану Валерію Васильовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення на території Саверського старостинського округу. Проект рішення 8 за основу в цілому. Прошу підтримати. Цього немає. Весельська, да? Наступний проект рішення номер 9 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється в межах села Карантинське приватної власності Коваленка Олексія Івановича.
Змінюється зведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Також є пропозиція 9192 проголосувати спільно, комісія підтримала. Проект рішення 9192 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати. Конфлікт інтересів. Не конфліктуйте. Добре. Проект рішення 10 про припинення дії договору оренди земельної ділянки шляхом розірвання за згодою сторін, вкладеного спискуном Валентином Миколаєвичем. Земельна ділянка в селі Москаленки. Проект рішення 10 за основу і в цілому прошу підтримати. Проект рішення 11 про передачу в оренду земельної ділянки Скусніченку Миколі Юровичу і терміном на 20 років. Цієї ділянки, що припинилася із Піскуном. Ділянка для сінокосіння та випасання худоби. Проект рішення 11 за основу і в цілому прошу підтримати. Це одна і та сама ділянка. Петрина, а тут же є документація, яка... А є вона на всіх, воно в рішенні не прописано. Я зайду в кабінет, вернуся і вам скажу. І проект рішення 12 про внесення змін до рішення Богуславської міської ради від 23.12.25. Внесли, там передається земельна ділянка під будівлею, де перукарня Богуславчанка по вулиці Шевченка, 27. І в зв'язку з тим, що змінився один із співвласників і докупив ще частинку, змінились відсотки щодо власності на майно, відповідно, паралельно треба, щоб змінились відсотки і про оренду земельної ділянки. Прописали, скільки кому відсотки буде належати в В цьому оренду. ми нічого не поняли, ви, мабуть, вже правильно зробили. Проект рішення 12 за основу і в цілому прошу підтримати. У мене все, дякую за увагу. Стосовно земельних відносин, шановні колеги, що на протязі 4 років роздали, надали на законних підставах. Якщо вже купила перший другий склад. Землячка. У цій логіці, я думаю, що в нашій громаді повинно вже литися ріки молока. У нас повинна збільшитися худоба, там тварини, кози, корови, кролі. Один тільки Юрій Олешко заявив, що будуть коні, він хоч заявив, що буде. І наскільки я знаю, що він навіть допоміг на прохання старостаті. Правильно було таке, Іван Миколаївич? Просто оренда плата досить смішна, земель роздано дуже багато. І ситуація наступна, що ми не знаємо, коли закінчиться війна, але ми можемо порахувати, коли закінчиться земля. То, можливо, над цим треба якось задуматися. Або обмежити в одні руки, або давати тільки військовим, або тому що ті люди, які отримали, будуть сидіти, дивитися на нас збоку. А відповідальність, і це наша відповідальність, депутатів і міської ради. Можливо, над цим питанням треба подумати. Ну, це до вашого слова. Тому в оцих рішеннях, що ви підтримали, там є військові, які вже, і інваліди, але теж отримали. Це де це є, Юра? Ти так говориш, значить директор, говори громче. Нічого не чуть. Це де є, скажи де. В рішенні Анапрієнко. Це сьогодні? Чи твоє оте? Ні. У вас є там військові? Олег говорив за тебе, підожди. Олег же говорив за твою оренду. Ти не перескакуй, говорив за твою. Все, я зрозумів, може далі не Юра, говорити. земля кончиться, Все війна понятно. не закінчиться, Не петляй, земля Юра. закінчиться. Мова ж не про тебе взагалі. Ні, Олег Петрович, ви не зрозуміли. Я прийшов до слова, що ви сказали. Ви
А ви не чуєте, от, наприклад, сьогодні ви дали... Не видали, ти теж дав. Ні, так ми ж проголосували. Знаю. Звичайно. Та ми тут сидимо і все розуміємо. То може, якщо так, що було, треба, значить, пояснювати, що даємо тільки воєнним. Якщо є воєнний, казати, такий, то він воєнний, а не просто хтось очередний багатий пастух, правильно? Треба було звати під ОСГ, під садівництво, під все треба було зразу давати. То що ж давали? Та я ж не знаю, що ж ви То ви ж голосували теж. Давайте приймемо таке правило, що поки даємо по 50 соток. То з цієї сесії приймаємо, чи з якої? Давайте контроль якийсь за Можливо, цими... старости дають добро на земельну ділянку ту чи іншу. Можливо, старости мають перевірити, можливо, ті земельні ділянки вже переорані, там вже виростили сою чи соняшник. Так вони ж на комісію без резолюції старости вони не дають. А контроль Після того, Як вже земля пішла в використання, далі ніхто ж якщо не використовують, значить, Ну, тоді треба, щоб слідкували вони. тоді скасовувати ці рішення. Просто воно ж веде за собою наступне. Якщо заявник хоче взяти гектар чи 2 чи 5 і там займатися якоюсь господарською діяльністю, це ж елементарно, що в нього повинна бути якась техніка, якісь люди, якісь інструменти, засоби цієї роботи. І вони, як мінімум, повинні допомагати у тих старостатах, там, де вони розташовані, тому що платять вони копійки. Це ж логічно буде, щоб староста звертався до тих орендарів, які платять 300 гривень в рік, щоб він допоміг чи трактором, чи соляркою, чи не знаю, чи якоюсь робочою силою. А чого 300 гривень в рік? Я взагалі не розумію. Я не знаю. Я послідовно голосував за всіх, незалежно від прізвищ. Але ну вже воно ж... тому що це земля, яка цільове призначення має, вона найдешевша. Це ужас. А там вже є відсоток Так воно ж Та не так. попахує... Якщо воно так, значить давайте далі, да і все, знімаємо, давайте далі роздавати. Все, земля закінчиться скоро. Давайте роздавати. Давайте Вона на ж сама контролі, дешевша. давайте на контролі тримати використання цих земельних ділянок. Створити... Хто займається потім контролем? Це так розумію, на місці староста займається? Чи наш земельний відділ? Була інспекція, яка на сьогоднішній день її немає. При департаменті управління земельних ресурсів була інспектор, і в нас Наталія Роман займалася тим. На сьогоднішній день інспекції немає і ніхто цим не займає. Ну, якби правду казати. Так, я розумію. А може ми на місцевому рівні можемо там створити якусь комісію для того, щоб просто переглянути, як займаються сінокосінням? Ну, я думаю, що ми зробимо розпорядження, я зроблю розпорядження на своєму рівні, щоб зобов'язати старост, щоб вони слідкували, переглянули і постійно раз у місяць в письмовій формі доповідали про використання земельних ділянок. Так, наступне питання про внесення змін до Віталій Миколаївич, стосовно цього. Стосовно термінів здачі в оренду, голосували за 20 років, коли було прийнято рішення, і ми до цього голосували за 5 років, і там не нерухомість за 10. Раптом всі почали писати 20 років, а сесія почала підтримувати. Тому тепер 20 років треба ждати, чекати, поки закінчиться, і тоді земельну ділянку десь чи виробнику якомусь віддавати, чи що. Я пропоную в оренду надавати на 5 років. Людина не вкладає сінокосіння, людина не вкладає туди ні копійки, просто косить траву, ніяких ні добрив, нічого. 5 років пройшло, наступну заяву написав ще на 5 років. Якщо якісь плани на ту земельну ділянку, тоді не продовжуємо, а даємо там якесь виробництво чи ще. Це ти говориш за сінокосіння чи за комерцію? За сінокосіння. Та треба за все, і за комерцію. А за комерцію Анатолій Леонідович ні, тому що я, наприклад, проти цього, тому що була така штука раніше. При вас теж така вона була. Взяв підприємець на 5 років земельну ділянку, зробив магазинчик, потім йому з райкома говорять, давай щось неси, бо в слідуючий раз, як прийдеш продлівати, не продлю. Я особисто з цим стикався і в цьому жив. Якщо комерційний ларьочок, да, це ми даємо, щоб держати нас на гачку. Кому не було? Що не було? Ну, я образно сказав, мені навіть лень думати, як воно називало. Всі будівлі. Руслан Миколаївич,
Я з Ні, за сільхоз, да. 91-го року в мене кіоски і по 5 років в оренду давали. І в мене один раз тільки Я не за тебе говорю. Проблеми були, коли він намагався віджати земельні ділянки. Суд на стороні підприємця. Аркадій, я ж не проти тебе говорю. Я тобі поясню. Да, дякую. Тому і всі інші людина може в суд подати. І тоді Ну а на що в суд? Тому що він любив суд. Людина собі нормально займається, там щось продає в ларьочку, собі, там шоколадки, хай собі торгує. Да, і все. А так і будуть держати на... Шосте питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Буславської міської територіальної громади доповідає Павліченко Павло Іванович. Так, пропонується внести зміни до наступних програм. Перше, до програми фінансової підтримки комунального підприємства Буславської міської ради Буславське житлово-комунальне підприємство на 25-26 роки. Пропонується збільшити фінансування на паливо для генераторів. Та до програми розвитку фізичної культури і спорту Буславської міської територіальної громади на 25-27 роки пропонується збільшити фінансування на оплату послуг з тренування дітей, які займаються зимовими видами спорту. Пропозиція проголосувати ці дві програми спільним голосуванням. Це програма 6-7? Ні. 6? Проект рішення 6. Дві програми спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення від 23.12.25 року номер 506692-8 про бюджет Буславської міської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Сетішенко Валентина Миколаївна. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету Буславської громади на 26 рік, а саме збільшити дохідну та видаткову частину бюджету на суму 7 мільйонів 479 тисяч 449 гривень за рахунок субвенцій з державного та обласного бюджету. Так, з державного бюджету надійде субвенція на доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 6 мільйонів 278 тисяч 500 гривень. Та також субвенція надійде з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму 1 мільйон 200 тисяч 949 гривень. Також пропонується внести зміни до вже запланованих видатків, а саме спортивну школу вивести з-під головного розпорядника відділу освіти Богуславської міської ради і підпорядкувати головному розпоряднику відділу освіти, відділ культури, молоді та спорту Богуславської міської ради. Дані кошти спортивної школи, які були заплановані під головним розпорядником відділу освіти, перепланувати і запланувати окремо на спортивну школу 3 мільйона 235 тисяч 500 гривень, 4 мільйона 100 тисяч на програму розвитку фізичної культури, молоді і спорту, на оплату послуг з тренування дітей громади, які займаються в секціях хокею та фігурного катання, та 900 тисяч запланувати на програму фінансової підтримки комунального підприємства Буславської міської ради «Буславське житлово-комунальне підприємство» на придбання паливно-мастильних матеріалів для роботи електрогенераторів. Це всі зміни, які пропонуються сесією. Даним проектом рішення. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу. Доповідає Сетішенко Валентина Миколаївна. Даним проектом рішення пропонується передати в 2026 році кошти до обласного бюджету на надання освітніх послуг через вивчення предмету захисту країни. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Сума 452 тисячі 595 гривень. А чому у нас область відповідає за цей предмет? Ні, тому що в нас немає, в наших школах немає цих педагогів, які можуть надати вивчення. Область, щоб не розпилювати кошти, вони створили в кожній громаді центр. У нас він розміщений в ЦПТО-1.
де цей предмет викладається для учнів старших класів і для учнів ЦПТУ. А ми виділяємо кошти, ну так як наші діти там займаються. А хто викладає там? Викладає Гамарник Анатолій Васильович. А оскільки училище у нас належить до обласного бюджету, до обласного підпорядкування, то ми перераховуємо їм, щоб потім оплачувати. Так, так, так. Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до стратегії реформування системи харчування в закладах освіти Буславської міської ради на період 2027 року. Доповідає Крушеницька Інна Олександрівна, будь ласка. Значить, в Україні в нашій громаді є стратегія реформування шкільного харчування на 2027 році. У кінці місяця стратегії вже стоїть фінансові зміни до даного дату стратегічні цілі. Відповідно, ми просимо внести і в нашу розроблену громаді стратегію цю ж ціль, яка стосується інтеграції країни та нашої громади у міжнародні ініціативи. Тобто будемо працювати над залученням додаткових коштів з інших міжнародних джерел. Ось це бюджети буде більше. Це стосується більше залучення коштів на оновлення технологічного обладнання і ремонту харчових. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Буславської міської ради в новій редакції. Доповідає Калінська Оксана Анатоліївна, будь ласка. Була перевірка Національної соціально-сервісної служби і відповідно до рекомендації перевіряючих ми міняємо положення. Суттєво не міняється нічого, але наразі у нас на рівні держави відбувається знову ж таки зміна дещо повноважень і деякі функції, які виконувала служба у справах дітей, буде передаватися на соціальний захист, на управління соціального захисту. Відповідно до цього ми перевели положення у відповідність до вимог наказу Міністерства соціальної політики. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про зміни до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Буславської міської ради Київської області. Відповідає Ковальова Наталія Василівна, будь ласка. Центр надання соціальних послуг Буславської міської ради вносить зміни до положень в розділі додання послуги соціальне таксі. Ми чекаємо з дня на день отримання автомобіля для ветеранів війни. Коли ми його отримаємо, ми хочемо вже працювати в цьому напрямку, тому цією сесією ми вносимо зміни, додаємо послугу, розробимо своє положення по даній послуги, для кого ця послуга буде конкретно надаватися. Тоді вже по факту оприлюднимо, як буде здійснюватися надання даної послуги. Тому ми просто додаємо послугу соціальне таксі, вносимо зміни. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Буславської міської територіальної громади благодійної допомоги та передачі її в користування на праві узуфрукту. Чайка Валерій Васильович. Доброго дня. Ми 5 грудня вечором прислали отримали питання модулі для того, щоб їм заплатити за цей проект на 4 садочок. Тут зняти її комунальну власність Буславської громади, а тоді і передати комунальну на свою
тепломережі, щоб вони могли працювати далі. Зрозуміло, технічне питання. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про прийняття з оперативного управління Буславська центральна лікарня об'єктів нерухомого майна та передачу їх на праві узуфрукту. Доповідає Теребун Галина Михайлівна. Шановні депутати, вам пропонується проект рішення про прийняття з оперативного управління Богуславська центральна лікарня об'єктів нерухомого майна та передачі їх на праві узуфрукту. У зв'язку із змінами в законодавстві і скасуванням Господарського кодексу змінюються форми управління майном і потрібно прийняти таке рішення про передачу майна центральної лікарні на праві узуфрукту. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання згоди на передачу в суборенду комунального майна нежитлової будівлі. Доповідає Теребун Галина Михайлівна. Шановні депутати, пропонується проект рішення про надання права на суборенду комунального майна Палацу Людограй товариству дитячо-юнацька спортивна школа Людограй. Потрібна згода на передачу. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання дозволу комунальному підприємству Буславської міської ради, Буславського житлово-комунальне підприємство на списання житлових багатоквартирних будинків з балансу підприємства. Олексієнко Олег Миколаївич. Шановні депутати, для упорядкування бухгалтерського обліку закон скасував таке розуміння, як тримання будинку на балансі підприємствами. Тобто будинки належать лише власникам квартир повністю. Тобто питання формальне, тільки власники квартир можуть вирішити, кому вони хочуть передати на баланс. Або передавати, або не передавати. Тобто вони можуть передати домоуправителю, можуть не передавати, вони можуть передати ОСББ, можуть не передавати. Але апріорі в мене на балансі підприємства, в нашому підприємстві, вони бути не можуть. Просто формальне питання для порядку бухгалтерії. А які у вас там є на балансі? Все місто. ЖЕКи ж передали їх на баланс. А у власника є на балансі. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про реорганізацію комунального підприємства Буславської міської ради, Буславське житлово-комунальне підприємство шляхом перетворення у товариство з обмеженою відповідальністю Буславське житлово-комунальне підприємство. Олег Миколаївич, будь ласка. Шановні депутати, наскільки ліквідація Господарського кодексу в Україні і вимоги згідно закону на протязі півроку після ліквідації розпочати процедуру реорганізації, на вимогу закону ми подаємо на ваш розгляд проєкт рішення на початок реорганізації підприємства із КП в ТОВ із 100% власністю міської ради. Тобто реорганізація, не шляхом ліквідації, шляхом реорганізації. Ставлю на голосування за Обрали просто проформували саме юридично. Ви почали комунальні підприємства. Обрали цей кодекс, який він. В зв'язку з ліквідацією Господарського кодексу це такий. Так, звісно. Так. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Це всі комунальні підприємства будуть? Так, лікарня теж всі.
Всі. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови номер 116 від 19 січня 2026 року про затвердження протоколу про результат електронного аукціону. Доповідає Теребун Галина Михайлівна. Шановні депутати, проект рішення вам пропонується. 14 січня було проведений аукціон про передачу в оренду комунального майна Льодового палацу «Льодограй». Було прийнято рішення розпорядження міського голови про затвердження цього протоколу, і тепер потрібно прийняти рішення сесії про затвердження розпорядження щодо затвердження цього протоколу. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до статуту Буславської дитячо-юнацької спортивної школи Буславської міської ради Київської області. Доповідає Дідяк Людмила Миколаївна. Буславська дитячо-юнацька спортивна школа просить внести зміни до статуту, а саме зміна розпорядника. З відділу освіти ми переходимо на відділ культури, молоді та спорту. У зв'язку? Молодь та спорту. Ні, я Це розумію. слушна галузь спорту повинна підпорядковуватися галузі спорту. Так, чому раніше не прийшли? Це не жодні. Може, десь себе на комісія розглядали, сміялися. Ні, так спочатку ж було воно в освіті. Зараз зробили Міністерство культури, молоді і спорту. Проходилася позашкільна освіта, а Є позашкільна. Є позашкільна. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Наступне питання. Про примусове відчуження комунального нерухомого майна у державну власність. Доповідає Теребун Галина Михайлівна. Думаю, що всі все розуміють, давайте проголосуємо. Ні, ми просто Озвучуємо, щоб погодити примусове відчуження об'єкта комунальної власності у державну власність. Інформація з обмеженням. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Питання всі вичерпані. В кого будуть запитання, Леонід Михайлович? Дозвольте, Віталій Миколаївич, я хотів затронути питання, як депутат міської ради, питання Укрпошти. А що Укрпошти? Як я їжджу трохи по селам, і те, що я побачив, в мене серце кров'ю облилося, що ми в 21 столітті знаходимося. Прагнемо в Євросоюз, а те, що я побачив, це жахливо. Ці здання, які були раніше поштові, і люди, які туди приходять, світла немає, газу немає. Приїхали вони, взяти село Ісаїв. 9 кілометрів із Веселої до почти туди прийти. І завдячуючи вам, Віталій Миколаївич, тому що ви, як сказали, це люди наші, і наші люди не повинні, як кажуть, страдати. Ви своїм командирським рішенням прийняли рішення, щоб приймати цих людей, які приходять на Укрпошту, приймати у сільській раді. Але це не виход. Чому сьогодні директор Укрпошти отримує до 1 мільйона гривень, а стан наших зданий в такому, чому? Що не можна підключити туди газ, світло, щоб прийшла людина. А особливо сьогодні хто ходить в села? Молоді немає, хлопців немає, хлопці на війні. Приходять бабусі, дідусі. Як по такій голольоду йти? У мене є така ідея, Віталій Миколаївич. Давайте звернемося, як депутати,
міської ради до Кабінету міністрів. І хай Кабінет міністрів вивчить дану ситуацію і прийме рішення. Михайлович, розробіть звернення. Ми підпишемо. Ну, вона поки державна. Ні, ну, Вона поки державна. А приміщення Укрпошти всі розпродані. Це в мене така, Віталій Миколаївич. Розпродані. Тому що все, в кожному селі там. І на сьогоднішній день 90% знаходяться почти, так називаємо, приміщення знаходиться в сільрадах, те, що ви своїм командирським рішенням таке прийняли. Ну це не вихід з положення. То хоча б розробити, якщо 8 кілометрів, то до той же Веселий. Як та дід і баба, вона дойде туди? Вона 20 разів упаде. То хіба не можна виїздити? Вони ж, коли вони формували це все діло і хотіли вони показати, то вони казали, з хати до хати будемо їздити, будемо роздавати пенсію і так далі. Було ж так, Віталій Миколаївич? Скоро не буде. А? Просто скоро не буде пенсію давати. Таке враження, що просто... Ще в кого якісь питання? На цьому 93-я чергова сесія Буславської міської ради 8-го скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.